покручені дерева, наче чиїсь долі, що вивернуло корені з землі. Пройшли стихії, може вже доволі, знущані кривди у святій Борні. Нехай розігнуться коліна у держави, і кривизна залишиться в віках. Хай сосни і дуби, мов козаки ті браві, стоять на варті мирного життя. Струнка сосна, мов дівчина весела, цей світлий ліс, мов доля осяйна. Нехай панує радість у моїй оселі, нехай приходить у наш дім весна. Весна як сонце, як оновлення живого, сосновий ліс, здоров'я і краса. Моїй державі і цілющого й нового, здоров'я нації на вічні небеса. Світанок в лісі, чудо прожиттєве, проміння сонячне, мов нитки золоті. Мені так хочеться, щоб помахом миттєвим все стало добре в нашому житті, щоб знову засіяла та козацька слава і пісню українську чув Париж. Світанок в лісі, як світанок давній, що Україні щастя й мир приніс.